Телеканал КРТ представляє. Вітчизняні ЗМІ як мантру повторюють тезу, що весь світ з нами, а українська тема не сходить з перших шпаль закордонної преси. Чи так воно насправді, з'ясовуємо ми в програмі «Хто за нами стежить» на каналі КРТ. В ефірі з вами я і ведучий Дмитро Василець, а також гості у студії Шкрабанець Ігор Дмитрович, заслужений працівник охорони здоров'я України, доктор медичних наук, професор. Вітаю вас. Доброго дня. Та Якужик Валентин Михайлович, професор, доктор політичних наук, кандидат юридичних наук. Вітаю. Сибірський газ для Німеччини. З таким заголовком вийшов прес-реліз германського оператора «Газкейт». Як стало відомо з повідомлень, Польща розпочала транзит російського газу з 01 червня цього року та з газопроводу «Ямал-Європа». Раніше Польща відмовлялась підписати угоду про транзит російського газу, мотивуючи це бажанням відповідати європейському законодавству і отримати більш вигідні умови. Бачимо, що проєкт постачання газу в обхід України продовжує реалізовуватися, і ми не маємо союзників. Фактично, Росія та Європа чудово домовляються і без України. Тому, от, пане Валентине, до вас перше питання. От Польща позиціонує себе як союзник, який завжди підтримує Україну, а ми бачимо зараз, що економічні інтереси все ж таки Польща ставить в першу чергу, а українські інтереси, партнерські там взаємовідносини, це вже там третє, четверте, таке інше. Як ви можете це отакі от новини прокоментувати? Це ж фактично удар по економічним інтересам України, тому що якщо без України, без транзиту йде газ, український бюджет не доотримує кошти. Знаете, я в сложной ситуации и могу выступать только как простой рядовой гражданин Украины. Да? Многие политологи, мои коллеги за последнее время превратились в вирусологов, легко на эти темы разговаривают, а до этого многие были специалистами по нефтегазовому рынку. Я ни там не специалист, но вот как человек, который может относительно системно оценивать вещи, можно сказать следующее. Первое. А почему нас так должна интересовать ситуация с газовым рынком? Каждого из нас. Ну, пусть специалисты этим занимаются. Нас должно интересовать другое, наверное, простых граждан и тех, кто имеет отношение к выборам, к борьбе за то, чтобы были представлены все слои общества. Первое, что должно быть? Подчинение вот тех органов, которые отвечают за планирование в энергетическом секторе, стратегически мыслящим представителям общества, чтобы был контроль представительных органов за этими структурами, чтобы эти структуры не принадлежали иностранным или космополитическим силам. Вот это важно. Почему такое внимание газовым вопросом? А почему не к ТВЭЛам и к ядерной энергетике? Почему не к состоянию дорог и вообще сети связей? Транзитных возможностей, да, транзит, Украины, да. Дальше, точно. Дальше. Пищевой безопасности в разных аспектах. Ну, чтобы мыши не съедали госрезервные запасы, да? А другое, чтобы могли планировать, сколько можно экспортировать, а сколько лучше попридержать. Что именно нам сеять, как сберегать наши почвы. Мне кажется, у нас есть огромный веер проблем, на которые нужно концентрировать внимание. А нам уже многие годы. Нет, посмотри, что там с газом. Ты посмотри, что Россия нам вытворяет. И что наш друг Польша нам обещает. Да? И альтернативные пути. Не вважаєте ви, що все ж таки ми, як українці, відчуваємо все ж таки такі фантомні болі? Що теоретично в нас є суверенітет, а фактично в нас його давно відрізали і його немає. І от ми просто у таких в рамках фантомних болей просто відчуваємо, щось повинно бути, от повинно отак все робитися, а у нас в Україні чомусь по-іншому це все відбувається. Ви ж розумієте, що для цього потрібно, те, що ви перечислили, державницька політика, це потрібно лобіювати інтереси, це потрібно в першу чергу говорити «ні» закордонним всіляким партнером. Да, но. Да, вот что Польша? Це ніякої різниці немає, але все одно ні.
Но все равно приятно, когда ты такой пухнастый выглядаешь. Да? Ты не... У японцев нужно учиться. Да? Сказать нет, это некрасиво. Моветон. Поэтому, да, но обратите внимание на наш интерес. Поляки в этом плане для нас должны быть примером, как они действовали, чтобы им скостили там 100 миллиардов, чтобы им дали возможности получить бешеные инвестиции в инфраструктуры их. А здесь нет. Да. Ни из одного геополитического противостояния Украина не получила для себя выгод. Многие страны на этом поднимались. Да. Посмотрите, как развивалась Япония, как Тайвань. Да. Вот там опасность Советского Союза для Запада или Китая. Ну, давайте мы вам будем. А эти ля-ля только или себе в карман. Да, распилить, разбазарить, и ответственности за все нет. А еще лучше, если бы могли держать баланс. Не просто слушать, что тебя подталкивает. А ну-ка, сделай неприятности соседу. Тогда мы тебе дадим. А потом даже ты этого ничего не можешь получить. Но это нельзя сказать, что это новая украинская практика. Это продолжение советской, горбачевской, потом ельциновской, российской. Выводили войска из Польши, из Германии в чистое поле. Да, побросали, и то, что сейчас взрываются боеприпасы, во многом связано и с теми вещами, что не было оборудовано. Германия могла заплатить за объединение Германии не в десятки, а на порядок, в сотни раз больше, чем она заплатила. Но для этого нужно было вести себя разумно, не нагло. Да? Польша ведет себя разумно по отношению к Западу, к глобальному Западу. Украина ведет себя как сообщество, как инфантильный субъект, как дитя маленькое. Его каждый хочет обмануть. Я думаю, есть в уголовном праве там преступления против детей. Да? Вот в отношении... Международному, так? Нет, это во внутреннем. Да? Я думаю, что совершаются вот эти вот преступления в отношении украинских граждан. И тут ответственность на наших элитах. Они настолько хитрые. И одновременно хитрые с точки зрения своих карманов, на своих ближайших интересов, но настолько недальновидные, что они могут вызвать в любой момент протест против себя. Как Янукович не мог удержаться в рамках того, какое счастье ему подвалило, да, и пришлось его убирать. Есть очень большие опасности в этом для украинских элит. Поэтому для людей из масс-медиа, из политического актива, политического сообщества нужно учиться лучшему, что есть. Нужно привлекать людей, способных мыслить стратегически и разбираться по каждому из сегментов, в том числе и с нефтегазовым бизнесом. Как он построен? Он построен, как большинство украинских коррумпированных бизнесов, на высасывание всего возможного, всех ресурсов из нашего общества и одурманивание людей. Дякую, зрозуміло. І от, пане Ігорю, до вас таке питання. От ви як людина з медицини, і ми зараз от бачимо процеси, які дуже серйозно впливають саме на український бюджет. Розкажіть більш детально. От зараз от медреформа – це фактично скорочення витрат на медицину. І, в принципі, ці події взаємопов'язані. Якщо не буде грошей в бюджеті, просто не буде з чого оплачувати медицину та інших дуже багато напрямків. От як дефіцит грошей в бюджеті все ж таки впливає конкретно на медицину? Як ми це бачимо от, в нашому сьогоденні? Це дуже правильне питання і дуже цікава тема для мене, як не фахівця в проблемах економіки. Проте моя спеціальність – соціальна медицина, яка розглядає взагалі медичну галузь і сферу охорони здоров'я як складову національної безпеки. І якщо ми будемо говорити, як же реалізовувати реформу медицини в нашій країні, то вона може бути реалізована тільки як складова взагалі реформації нашої країни, розбудови нової держави, з новими правилами, в основі яких старі закони. От ви питаєте, чому Польща укладає угоду, чому німці готові жертвувати Україною. Я думав і пригадував, коли читав нотатки лекцій Сечина, отакий був Іван Михайлович Сечинов, нейрофізіолог, він давав ієрархію інстинктів, рефлексів людини. Харчовий, статевий розмноження, самобезпеки. Самі ці рефлекси рухають не тільки окремо взятим індивідуумом, а і соціумами. І люба країна має преференції самозбереження, і аналог харчового рефлексу – рефлекс здорової багатої економіки.
Тому насправді кожна країна має свої преференції і свої пріоритети самозбереження. Самозбереження країни через розвиток економіки. Тому задля економічного розвитку жодна країна не буде жертвувати самозбереженням заради нашої країни Україна. Тільки ціль – це розвиток власної популяції, власної соціальної сфери. І тому я впевнений, що відбувається в Україні, скорочення популяції, зменшення населення, демографічна криза. Це є елементи того, що Україна не думає про себе, як про країну, а наші керманичі думають про себе тільки як про індивідуумів. Тому що пріоритет має бути демографія, здоров'я нації, а це складова здорової економіки. А тепер переходжу до того питання, що ви задали, яке складне і цікаве. Яку модель системи охорони здоров'я, я наголошую, не медичної галузі, а системи охорони здоров'я ми будуємо в нашій країні? Говорили про реформу, говорили про реформу вже 9 років, да? Фактично все моє професійне життя пройшло в реформі. Я в кінці 80-х закінчив інститут, далі почав працювати, а далі почалась реформа. І ця вся реформа так довго тривала, тому що великий запас прочності тої моделі Сімашка, яку ми успадкували від Радянського Союзу, ясна річ, що вона потребує модернізації до сучасних економічних умов країни з ринковою економікою, а не з плановою радянською. Тому реформа має бути. Сьогодні ми говоримо про реформу, а фактично йде зміна моделі фінансування. І так, нібито ми вибрали англійську модель, яку будував Беверідж. Десь 48-49 рік, Велика Британія, коли там був підйом солідарності, підйом єдності і багатих, і бідних, і запроваджувала система соціального оподаткування. І в основі англійської моделі це модель солідарного співфінансування соціального податку. Багатий платить за бідного, здоровий платить за хворого. Скажемо так, схематично коротко. Проте для того, щоб вистачало грошей Великій Британії на цю реформу в 48-му році, була проведена величезна робота націоналізації того, що можна було націоналізувати. Для того, щоб збільшити надходження в бюджет, щоб вистачало грошей, в тому числі і на важливу складову національної безпеки, медичну галузь. Тобто нам за кордоном кажуть, що треба навпаки не націоналізовувати, а продавати підприємства, а в Англії дивіться, робили все ж таки все навпаки. Дивіться, величезні заробітні плати у клерків системи газорозподілення і газовидобування. А ми кажемо, нам не вистачає 4 тисячі медсестрам заплатити, тому є зайві. Да? Дивіться, ну це такий приклад, якби абсолютно доступний всім. Але в той же час, коли ми говоримо, що основне, що тормозить розвиток медичної галузі і системи охорони в Україні взагалі, нестача коштів. А хтось знає, скільки цих коштів треба? Для того, щоб знати, треба знати вартість медичних послуг. Треба її співставити з захворюваністю, смертністю тощо. Для цього мали би створити за ті гроші, які нам давали донори, інструмент. Тобто купити на ці гроші удочку, а не рибку, і розділити цю рибку між невеликою кількістю харчуючихся. А удочка – це було би створення державної системи, яка передбачала, як розрахувати вартість. Дійсно, скільки нам треба грошей, звідки їх взяти врешті-решт. Можливо, ефективна націоналізація галузі заправочних станцій чи націоналізація алкоголю, виробництва, чи вугільних шахт, чи інших, скажімо, джерел енергії, і чи грального бізнесу дало би можливість наповнити, цільово наповнити медичну галузь, наповнити, виходячи з стандартів європейських. Але постривайте, якщо я не помиляюсь, щоб підрахувати, в принципі, скільки в нас громадян боліє, чим вони конкретно там хворіють. Тобто для цього всього потрібна служба, яку, якщо я не помиляюся, ж таки зараз ліквідували ще про Супруни. І таким чином ми просто не знаємо, скільки в нас людей чим хворіють. І Супрун це зробила не випадково. Я так розумію, це була якась цілеспрямована
політика на знищення саме цієї інформаційної частини медицини, яка дала б зворотній зв'язок для того, щоб був матеріал для створення якоїсь адекватної медичної реформи, а не того, що зараз відбувається. Дивіться, ви думаєте, що це був такий заколот проти України? Може, просто бездумність? Фахівець скаже. Ні. Я б не сказав, що бездумність, і я би не сказав, що заколот. Я би сказав, ціленаправлена політика, в основі якої є заробити гроші, взяти під контроль важливу складову національної безпеки, медицину. І все решта неважливо. Тому я би не сказав, що там ліквідація чи обмеження потужності системи медичної статистики, вона нікого не цікавила в цьому форматі. Тому що якщо ми будемо дійсно абсолютно чітко вести медстатистику, а ми успадкували найпотужнішу систему медичної статистики в світі, насправді. Тому що, скажімо, якщо в Сполучених Штатах держава має за мету знати, скільки людей помирають, скажімо, від інфаркту міокарда, вони замовляють дослідження. І зараз оці події з коронавірусом, вони нам показують, що абсолютно далеко не в усіх розвинених цивілізованих країнах патологоанатомічне дослідження є обов'язковим. Що в історії України, в історії радянської медицини, так чи інакше, є в більшості обов'язковим. Тобто, як правило, ми маємо достовірну медичну статистику. До речі, от коли починалась епідемія вірусу H1N1, я тоді був керівником регіонального управління охорони здоров'я, і я звернув увагу, що за тиждень, переглядаючи показники, хто як помер, померла певна кількість, дві вагітних жінки. На той момент це була катастрофа, тому що цей моніторинг був обов'язковим і персональна відповідальність керівника за смерть вагітної породілі новонародженої дитини. Зараз про це вже забули, зараз ніхто це не моніторить. Так от тоді я побачив, що померли дві вагітних і став розбирати, чому померли. З'ясував, що померли від вірусної пневмонії, потім побачив, що велика кількість людей в реанімаціях з вірусної пневмонії. Після цього позвонив міністру, тоді був Князевич. Він уже щось знав і на наступний день в області ми проводили засідання протиепідемічної комісії. З цього почалась в Україні тоді епідемія H1N1. Теж достатньо. Я про що говорю? Про те, що медична статистика абсолютно важлива. І ті країни, в яких вона є, скажімо, на належному рівні, та ж Білорусь, да? Та ж Швеція. Навіщо, з вашої точки зору? Вони не побоялись не вводити карантинні міроприємства, тому що вони мають достовірні дані. І знають співвідношення потенційної можливості своєї медицини, в тому числі реанімаційної, і реальної кількості захворівших. А потім от можуть визнати помилки, да, як в Швеції. Да. Треба було більш серйозно контролювати. Зробили з цього висновки, будуть по-інше, але вони проявили суб'єктність свою. А от якщо коротко, от в чому був сенс руйнування служби статистики щодо захворювань українців? От з вашої точки зору, коротко, чому Супрун це зробила? Коли ми говоримо про прагматичне використання коштів, коли мета зекономити, а не зробити потужну систему охорони здоров'я, тоді ті складові медицини, які не можуть бути самоокупними, які не так важливі для вигоди зараз, вони зайві. Вони ліквідуються, як ми говоримо, скажімо, зараз проблема по країні системи психіатричної допомоги. Да? Ви собі уявляєте психіатрично самоокупну допомогу. Да? Якщо говорити, чому в світі, от, скажімо, в Європі немає такої кількості психіатричних ліжок, а як рахувати, в Європі є достатньо велика кількість в системі соціальної допомоги ліжок, де утримуються люди. Добре, з психічними розладами. Так, ваш коментар з цього приводу, з вашої точки зору, це диверсія чи халатність? От ліквідація саме статистики медицинської. І не лише цього, да, а багатьох інших структур і функціональних компонентів. Я думаю, перше, профани тоді вже почали дориватися до влади. Да? Якщо американська парамедик починає керувати такою галузю, да, то це означає заниження рівня. І будь-хто, хто є фахівець, вже виглядає сумнівно. Далі,
це ненависть до всього радянського. Да? Це концептуально закладено. В Радянському Союзі не могло бути нічого хорошого. Так, Супрун, вона ж американка. І теоретично ж вона не жила тут. І, я так розумію, пропаганда просто попрацювала над нею. Я думаю, що Петра Олексійовича поставили в такі умови, що він мав влаштувати на роботу. Там десь грузинів, десь литовців. Да? Спеціально ідеологічно підготовлені люди, які займаються тим, що вони ненавидять все, що було раніше. Mm-hmm. Да? І, мабуть, у них є якісь підстави. Да? Але чим замінити? Там є ідеологічна концептуальна заангажованість. Вони не могли розрізняти різні типи підходів і те, що працювало в Англії, да, в якому там 48-49-му, це коли ще імперія була. Тоді там коли створювалася багато... Національна служба здоров'я, да. Якраз Англія, 48-й рік, вони створювали своє НСЗУ. Да, і коли були сильні профспілки, була домовленість між різними класовими частинами суспільства. А тут ні. Тут є домінування одного класу, і вони можуть втюхати все, що завгодно. Значить, це ідеологічна заангажованість. І ще, я думаю, хоча вони в цьому вони не визнають цього, але можна провести відповідне дослідження. Це зацікавленість певних фармакологічних монстрів в тому, щоб підкорити собі українських виробників, декого знищити, увійти на цей ринок і повністю контролювати. Як вони це зробили? З цим я абсолютно погоджуюсь, тому що насправді, якщо розглядати з тої ж американської психології медичної галузі, це бізнес. Це величезний бізнес. І, скажімо, в тих же Сполучених Штатах аспірин в лікарні значно дорожче, ніж ти його можеш сам купити в аптеці. Тобто це теж корумпована складова. 5 разів дорожче в деяких клініках. Але я тут не погодився би з колегою, що це профанство. Профанство, коли на самокаті по кабінету людина, яка мало що вирішує, профан, він може бути профаном. Коли ми говоримо про такі важливі складові глобальних процесів, як енергетика, тема сьогоднішня, і ті, хто реально керує енергетикою в країні. Коли ми говоримо про такі речі, як армія, і ті, хто реально вирішує, які збройні сили будуть і чим їх оснастити. Така важлива складова національної безпеки, як медична галузь, тут не профани. І Уляна Супрун сюди приїхала не профаном. Вона чітко робила свою роботу. Не факт, що це її творчість. Це творчість групи менеджерів, які розробляли стратегію, і ця стратегія абсолютно не в інтересах пересічних українців. А можна так? І не в інтересах держави. І я вибачаюсь, зараз я закінчу. І вона багато зробила менеджерських рішень, які до сих пір нинішній міністр, ми бачимо, що він хоче змінити, але він не може. Вона зібрала команду людей, яку до сих пір не дозволяє міняти виконавців. Які є важливими, але інструментами міністра для того, щоб випускати свої документи, для того, щоб міняти курс, для того, щоб навіть його модернізувати. Ми бачимо, наскільки важко чинному міністру охорони здоров'я приймати рішення, тому що навколо люди тих, яких завела достатньо якісний менеджер Супрун, але менеджер, який не має мети зробити пересічному українцю доступну якісну медичну допомогу. Дякую. Ваш коментар. Коли я говорив про профанство, не про менеджерські якості. Тому що це не ця людина, вона втілювала те, що їй запропонували хороші менеджери. Да? І там і казалося, дивись відповідні американські інструкції. Да. Да? Все. Навіть погано їх перекладали. Але, да, правильно. Але скажіть, чи могла б людина, яка давала клятву Гіппократа і відповідає за якість своєї роботи таке робити, що наплювати на просту людину, на свою націю? Да? От в цьому профанство. Да? Тобто безвідповідальність за ту сферу, в якій ти працюєш. І це був якби зразок. Дивіться, чому б мером не обрати боксера? Ну, хороша людина. Але дуже важливо, що була людина нефахова. Навколо неї будуть ті, хто будуть свої оборудки робити. І, до речі, щодо нефахових людей. Якщо ми повернемося до теми сьогоднішнього обговорення, я пам'ятаю, як Зеленський їздив в Польщу і розповідав там дикість таку, що начебто Радянський Союз – це теж
агресори, які там окупували Польщу, окупували всіх, і навіть Україну, і таке інше. І дуже багато інших дурниць. Ми бачимо, що Польща в плані економіки ніяким чином не відплатила навіть на таке підігрування польській зовнішній політиці. Чи не вважаєте ви все ж таки, що такі танці Зеленського навкруги польських лідерів і фактичне зневажання нашої української історії, зумовлено те, що Зеленського дід все ж таки воював у Червоній армії, що це, ну, це дикість і ідіотизм? Да. Але треба знайти відповідь, а звідки з'являється така дикість? Профанство якраз як база для того, щоб людина сказала, не розуміючи, да, не приходя в сознание, да, он прочитал этот текст, да, не зрозумів, що йому написали, зі старих якихось архівів дістали, у Петра Олексійовича було це. Ну, а реально, що получалось? Возьмем віце-прем'єра по європейській інтеграції, нового, да, типа юрист. Но приезжает в Германию агитировать Германию против германских интересов по Северному потоку 2 и ухудшать ситуацию во взаимоотношениях Германии и российского бизнеса. Ну он что, совсем ничего не понимает, да? Да, значит, не понимает. Ему пишут то, в чем он нуль совершенно. Да, какое-нибудь дело по уголовному, по гражданскому делу он может решать. Так и Зеленский. Он мог бы очень хорошую роль, как Рейган, сыграть. Да? Зависит от того, да, почему. Еще, я так разумею, разбрался в материале. Нет, и Рейгану не надо было. Его могут научить. Иногда он красиво говорит. Вот на лужайке возле парламента он выступил неудачно. Да? Вопрос в том, кто вокруг, кто антураж может создать. И он подрывает этим, ну, поддержку в разных сегментах общества, которые за него голосовали. Значит, цивилизационных консерваторов он оскорбил, унизил выступлением в Польше. То, что он сделал, съездив в Израиль, продолжил эту же линию. И дальше подрывается его влияние в любых сферах, где у него была поддержка. Он постепенно будет ее... Кто-то заинтересован, чтобы президент был слабый, чтобы обратился сегодня к одному, завтра к другому. Что делать? Поставьте мне своего ставленника сюда. Вот. Это большая проблема. При Петре Порошенко у нас не было таких профанов. Да? Они были хитрыми, ловкими. Они обманывали тех, как и в свое время Юлия Владимировна, сейчас ее обвиняют, да? Что вот она подписывает соглашение с МВФ и не выполняет. Правильно? Они понимали, что этого делать нельзя. Они знали, это, хотя... Вы вважаете, что Зеленский просто не разобрался в том, что, что заклали ему суфлер, и таким чином он просто на автомате начитал... Он не мог понять. Вот он не мог просто этого понять. У него нету цивилизационного мышления. Да? Он продукт образование, образовательной системы Украины 90-х годов. С ним не поработали над этим. И другое, никто не озаботился, чтобы около него были не какие-то там Патураевы, да, а ну, чуть-чуть более солидные люди. Вот мы и маємо те, що маємо. Поэтому чистка украинской элиты будет тотальная. Придут патриоты, притом патриоты из разных сфер, и из националистической сферы, и из интернационалистической, и будут разбираться с тем, как служить интересам своего отечества и простого гражданина, как в свое время у «Свободы» была программа захисту украинца, да, рядового украинца. Но интерпретация украинца может быть в одном регионе такая, а в другом – он не обязательно должен этнически быть интерпретирован. Дякую, йдемо далі до інших тем. В газеті Frankfurter Allgemeine Німеччина вийшла стаття з назвою «Маленька надія на мир на сході України». Перебуваючи у Берліні, голова Офісу президента України Андрій Єрмак поскаржився газеті, що не може знайти спільну мову на переговорах з Росією по ситуації на Донбасі, де періодично загострюється протистояння. Загалом Єрмак продовжує звинувачення в бік Росії, наголошує на проблемі проведення виборів на непідконтрольних територіях та начебто несприйняття українським громадянським суспільством мінських домовленостей, маючи на увазі акції так звані «Стоп-реванш». Ну, вона, в принципі, доволі стандартна. В принципі, за кордоном дуже
часто згадують Україну і неспроможність якимось чином досягнути миру на Донбасі. От з вашої точки зору, як можна прокоментувати оцю новину? І от з вашої точки зору, навіщо саме от таку інформацію подають німцям, які от проживають на території Германії, де читають цю газету? Війна в Україні – це наша біль. Біль нашої країни. І якщо, от я сидів і думав, що колись так писали про Лівію, да? Коли вбили Муаммара Каддафі і почали там війни між різними групами. І нам було якби, да, ми знали Лівію, тому що багато медиків з України працювали там. Їхали туди на хорошу заробітну плату, і там була абсолютно якісна медична допомога. Зараз та країна є чи нема? Лівія? Да. Ну там банди... Вона є, але не країна, там правда ж? Там банди демократичних патріотів воюють між собою, і от там дуже важко розібратися. Банди різних патріотів. Одні демократичні, другі недемократичні. Вряд ли патріоти, просто і вряд ли патріоти. Ну вони себе так називають. І навряд чи патріотів. Тому, скажімо так, що весь світ про них забув вже. Весь світ про них забув. Поки що про Україну пам'ятають, тому що ми ближче до Європи. Але і про нас забудуть, якщо не буде власне бажання тут, в нашій країні, знайти порозуміння, вибудувати нову модель України, в якій буде місце і Луганським, і Донецьким, і Галіційським, і Закарпатським. І насправді це питання наше, нашого керівництва, а не німецьке. Вони проілюстрували, що і з цієї ілюстрації видно, що в принципі надія є. Але де ключ? Ключ в Києві, правда ж? Ключ в Києві, щоб не говорили. Тому що там живуть громадяни, я маю на увазі, в невизнаних республіках, громадяни України, яких спіткала така біда, що вони не прийняли революцію. Ну, це їх право. Але вони не прийняли і проти них почали воювати. І вони почали воювати. І вони залишаються, принаймні в міжнародному праві, громадянами України. І ця територія залишається в Україні. Тому і питання має бути в Україні при посередництві чи без посередництва. Але треба бажання. Якщо цього бажання немає, повертаюсь до інстинктів самозбереження. І якщо ми ризикуємо самозбереження, то ризикуємо заради чого? Заради поїсти, заради певної економічної вигоди. І, напевне, комусь і вигодно, щоб такі процеси відбувалися в країні, щоб миру не було. Хтось на цій війні заробляє, хтось має осередок неспокою в Європі і важелі впливу на Росію і стосунки з Росією з тими ж німцями. Тобто тут багато проблем, і ці проблеми піднімаються поза Україною, а вирішувати, я впевнений, треба в Україні. А от з вашої точки зору, чому і Єрмак, і Порошенко, і тим паче в деякому варіанті і Зеленський навіть наголошує на тому, що ключ від миру десь у Росії, десь на що Путін все вирішує, а в Україні начебто вони роблять, що можуть, але нічого в них не виходить. Це така гра на внутрішню публіку для того, щоб все ж таки більшість українців не висловлювали свої претензії щодо дій нинішньої влади? Ну, завжди ж так було. Якщо тут погано, то я буду звинувачувати сусіда, якщо в моїй сім'ї погано. Правда ж, я ж не скажу, що я не можу вирішити, я не хочу вирішити. А плюс ще такі речі, як політичні рейтинги. Коли я голосно заявляю, хто винен, не тільки не я, це мені додає. Да? Я ж сміливо заявив, він винен, я ще можу і нецензурно його адрес вилити, що неприпустимо взагалі на рівні керівників держави, але у нас фігурує в країні така технологія. І я пам'ятаю, як один з міністрів іноземних справ ще 14-15 рік використовував ненормативну лекцію до президента сусідньої країни, правда же? І таке ж використовувала мій на той час міністр охорони, не мій, але міністр охорони здоров'я. Тож вона сміла використовувати в адрес президента
При всіх розбіжностях і праві на свою власну точку зору, і навіть якщо була би і реальна війна, не може міністр охорони здоров'я перед студентами використовувати ненормативну лексику. Дякую. А от як ви можете прокоментувати ось цю новину? Ну, і про ключ, я думаю, що, в принципі, з цієї новини ми ж теж бачимо, що Єрмак натякає на те, що ключ не в нас, ключ десь там, а ми просто ж нічого не можемо зробити. Зараз, во время цього розмови, у мене така аналогія возникла із різних фільмів, зв'язаних там з банківськими ячейками. Да? Я вспоминаю, что бывает два ключа. Да? Ты приходишь со своим, а открывает еще банковский сотрудник. Да? И тогда уже ты можешь смотреть... Чи інша сторона, до речи. Чи інша сторона, до речи. Да, вот мне кажется, что есть два ключа вот к этой ячейке от мира. Да? У российской стороны и у украинской. У украинской стороны была патовая ситуация, когда Петр Алексеевич был президентом и за несколько месяцев показал, что он недоговороспособный с Россией. Да? Тогда в Украине возникает альтернативное министерство иностранных дел по взаимоотношению с Москвой, или как бы подразделение министерства, да? Когда нынешнее руководство ОПЗЖ играло эту роль вполне на законных, или как не на законных, а на легитимных основаниях, Петр Алексеевич это признавал. Потом они пытались сохранить вот эту монополию на контроль, на взаимоотношения с Россией. Не получилось, потому что возникла новая власть, возникли люди, которые способны играть роль контактеров, да? И Ермак как раз является одним из таких, да? Договороспособный, так его оценивают, и рукопожатный. Ну, может быть, еще и Дмитрий Разумков с его бэкграундом, с его высказываниями мог бы. Но он... А чему пан Ермак тоді рассказывает, что его дуже лякают, я так розумію, акції стоп-реванш, хоча там збираються абсолютно меншість людей. А это другой вопрос. Чому може стояти за цим, і чому, якщо він, з вашої точки зору, договороспроможний з Російською Федерацією, чому ми бачимо, що він звертає уваги на такі дурниці, які влаштовує опозиція? Как я понимаю, мое видение российской стороны, что это именно так. Они говорят, с этим человеком можно иметь дело. Он сказал, выполняй. А потом смотрит, не может выполнять. И он начинает им разъяснять, что, знаете, у меня не выходит, потому и посему. А почему? А потому что общая его группа, она боится противостоять радикалам. Вот. Они испугались раз, испугались второй, и начинают искать выход. А выход какой? Объяснить там, в Москве, почему у них не получается, почему не могут выполнить. А другое, они пытаются не только им объяснить, а пытаются фальсифицировать тексты. Они говорят, да-да-да, мы за Минские соглашения. Потому что им руки повыкручивали, их западные партнеры, да, французские и германские. Они поподписывали. Да? А формула Штайнмайера, ну, не хочется. Ну, ладно, требуйте, подписали. А потом на словах, не-не-не, этого никогда, никогда не будет амнистии. Да, там же написано. Никогда переговоры с ними не будем. Вместо тех представителей того сообщества на неподконтрольных. А мы своих найдем. Ну, правда, у нас много донецких, луганских. Зважаючи на рівень нашего суверенитета, у меня такое питание. Можливо, все ж таки ключик до миру на Донбасі, він один знаходиться в Російській Федерації, а другий у Сполучених Штатах, а не в Україні. Наверно, є універсальні ключі, да, от як в гостиниці, у кожного свій ключ, і тут приходить, да, і відкриває. Конечно. И вот это тоже очень важный. То есть у нас начинают хитрить, вот нам лапшу вешать, да, что ну, мы подписали, но будем что-то другое пытаться протолкнуть, понимая, что Россия не стоит на коленях, ее никто не победил. И она, ну, ее руководство не может пойти на то, что сейчас пытаются протолкнуть, потому что оно слетит. Притом, какой бы ни был авторитарный, мощный лидер, ему этого просто не простит не только электорат, но и ближайшее его окружение. И придет более жесткий по всем параметрам лидер. Такого просто не может быть. Это наивно, да? Это может сейчас Данилов, да? Секретарь Рады национальной безопасности и обороны. Говорить полную, я хотел матом почти сказать, да, ну, ересь, да, говорить, что город России развалится, мы чуть-чуть подождем и прочее. Он выполняет, как по моему видению, да, две вещи. Просто антироссийские вбросы, совершенно бессмысленные с точки зрения практической политики, но кому-то это нужно, да. Может быть, тем, перед кем красиво выступал
і Єрмак, да, перед Атлантическим, Атлантик Каунсел, да, і другое – антикитайские вещи. Он сделал целый ряд агрессивных антикитайских вбросов. То есть мы что имеем в виду перед собой? Государственный аппарат не работает как одна машина. Там разные кланы. Один работает на Атлантический совет, другой на какой-то другой совет, третий на третий. А по-государственному мыслить. И вот сломался этот Ермак. Да? Он еще может исправиться. Ну, сильные, значительные усилия. Его уже как бы ослабили до максимума. Ждем теперь выборов в Америке. Не так много осталось, да, полгода. Да, если придет Трамп, он будет упрощать ситуацию, как сейчас. Так, из Германии выводим часть войск, 25 тысяч оставляем, 9,5 выводим. Точно так же скажет с Украиной. Все, ребята, завтра вы будете выполнять Минские соглашения. Там, как там написано. Вы не услышали? Услышали? Молодцы, жду. Да, такое будет. Ермак, не Ермак, это уже не будет иметь значения. Uh-huh. Если тот, кто с золотым ключиком, таким образом скажет, для Украины выгодное это соглашение Минские. Да? Это фактически, как Китай в 97-м году получил от Британии, да, с 84-го по 93-й год шли переговоры. Да, ну, как бы определяли, что... стрельбы без жертв. Без жертв, да. И кроме того, твой суверенитет. Ну, китайцы могут подождать 50 лет, да, там до 49-го года. Но уже говорят, нет, не во всем. И Украина точно так же могла бы. Суверенитет возвратился, а там фактически своя прокуратура, фактически какие-то руководители внешней торговли, у них свои будут. Ну, нет проблем. Мы видим Макао и Гонконг. Но для этого нужно мыслить цивилизационно и ответственно по отношению ко всему обществу. Дякую. Йдемо далі до іншої теми. Хоч у нас і не запрошували, але Україна прямує до НАТО. А ось у самому Північно-Атлантичному альянсі намітилося чергове протистояння між потужними країнами США та ФРГ, повідомляє друге німецьке телебачення. Так, президент Трамп планує вивести 9500 американських військових з Німеччини та продовжити у майбутньому скорочення контингенту. Берлін звинувачує Вашингтон у грі на руку Москви та попереджає, що можливі економічні наслідки, оскільки в обслуговуванні натівської інфраструктури задіяно тисячі німецьких робітників. От насамперед така досить дивна новина, якщо дивитися з точки зору державницької, іноземні війська на території Німеччини, ну це з суверенітетом немає нічого спільного. Але ми зараз бачимо, що деякі німецькі політики проти того, щоб виводили війська. Тобто це якась американська агентура в Німеччині вимагає, щоб американські війська залишилися на території суверенної країни, чи все ж таки ситуація інша і дійсно там більше грає економічний важель? От як ви вважаєте? Не виключено, що і агентура, так звані люди, які є лідерами громадської думки, які з числа німців, які популяризують цю тему. Ми ж вже зрозуміли, і от в попередньому обговоренні я думаю, якщо один ключ від миру в Україні, в Росії, другий – в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах у кого? Демократів чи республіканців? Значить, вже два ключі, да? Як зараз теза. Вони борються за партії. Да. Он один, далі другий ключ у нас на банкові. Третій, четвертий ключ у пасіонарних людей, які дуже патріотичні, які малюють червоні лінії. У них теж є ключ від миру. І я, як людина, яка має великі переживання щодо будови нової системи охорони здоров'я, думаю, яка нова система охорони здоров'я, був би мир, збереглася б країна. Хоча б не побували. Тобто, виходячи з цього, є різні люди, і у кожного своя думка, і в тому числі в Німеччині. Інша річ, я би задав питання, а куди він хоче вивести ці війська з Німеччини? В Польщу чи в Україну? Можливо, не актуально їх уже в Німеччині тримати, правда же? А з іншого боку... Ну, а в принципі, до речі, на Яворівському полігоні там постійно натівські військові, там же фактично база. Ну, їх треба тільки легалізувати, да? Ну, залишилось так, вони фактично щоб там вже є. Їм ввели озброєння надсучасне, да? Тому що це і насправді... В сучасному світі сучасних військових технологій наявність того чи іншого дорогого і сучасного озброєння на території малорозвиненої країни – це тільки загроза цій країні. Тому що, відповідно, можуть бути нанесені удари по точках небезпеки без врахування, яка це країна.
а по факту небезпеки. Тому сьогодні якась ядерна зброя чи потужні війська на території країни – це мішень. І це треба розуміти. Тому я думаю, коли деякі німці виступають, які є джерелом думки, яка доноситься до всіх німців, виступають про те, що не треба забирати звідси війська, вони менше всього думають про безпеку Німеччини. А скоріше, або діють на, для інтересів тих чи інших політиків в Сполучених Штатах, чи взагалі просто їх бізнес пов'язаний з обслуговуванням цих контингентів військ, в що я менше вірю. Скоріше всього, що вони просто замовні, замовні в інтересах тої чи іншої політичної сили у гегемона світового. Дякую. І от таке питання до вас. Якщо от проаналізувати кількість американських військ на території Німеччини, то це приблизно 40-50 тисяч військових. Тобто фактично це можна назвати окупацією Німеччини. І от як були війська там радянські, просто на їх місце зайшли вже американські війська і офіційно там знаходяться. І зараз ми бачимо процеси, що певну кількість цих військ, я так розумію, є сили і всередині Німеччини, які хочуть все ж таки, щоб американських військ не було на території, але ми бачимо, що і є сили, які виступають за те, щоб були американські війська, іноземні фактично війська на території Німеччини. З вашої точки зору, це от такі заяви, як ми от бачили от в ЗМІ, це заяви п'ятої колони, фактично, яка працює проти Німеччини для того, щоб такий режим окупації, такої лагідної, він і далі існував? Чи все ж таки тут інша проблематика і все ж таки це більш економічні питання? Це багатоаспектний вопрос. Первое, чего вы коснулись, оккупация это или не оккупация? Ну, Германия была, как и Япония, в свое время оккупирована, а потом было создано ФРГ, независимое суверенное государство, с определенным ограничением суверенитета. После так самое, как в Варшавский договор и Польша. Да, они все говорят, что это было сильное ограничение суверенитета. Но были польские деятели, которые говорили, пусть даже под русским контролем, но важна польскость. Да? Вот этот дух польскости, да? Они его сохранили. А из Германии дух германскости выбивали. Вся система образования была построена на боязни немецкого национализма. И воспитали за это время, я не говорю, что он хорош, потому что очень часто он превращался в расизм, шовинизм и так далее. Но вот даже боятся простые немцы подумать национальными категориями. Да? Тобто, якщо я вас правильно розумію, років через 50-70 в Німеччині будуть казати, що цей період, який ми зараз спостерігаємо у Німеччині, це була американська окупація. Могут говорить и сейчас могут говорить, но это не совсем правильно. Германия была младшим партнером Соединенных Штатов. Соединенные Штаты проводили линию. Да? Очень хорошо на английском языке было кем-то из лидеров или идеологических деятелей США было сказано, мы должны быть в Германии, американские войска, для того, чтобы to keep Russia out, чтобы держать Россию вне, to keep Germany down, для того, чтобы Германия не могла подняться, and to keep America in, американское присутствие, чтобы сохранялось там. Mm-hmm. Такая была линия. Сейчас ситуация изменяется. Немцы ощущают свою мощь. Они могут время от времени вступать в конфликт с Германией, с Америкой. Да, говорит, нет, мы все-таки Северный поток достроим, не нужно нам эти санкции всякие ваши. И это объективный процесс суверенизации. Америка должна экономить свои ресурсы. Она кого-то заставляет платить за их войска. Может быть, Южная Корея согласится еще увеличить. Япония тоже. А в Германии они не особенно нужны. И вот вы сказали, это агенты прямые. Ну почему прямые агенты? Это люди, которых воспитывали в течение после войны долгих лет. И они воспитаны в глобалистическом духе. Что-либо подумать в национальном духе? Нет, этого даже нельзя себе помыслить. Да? Поэтому большинство политиков Германии, большинство
Они в рамках мышления демократов, правого крыла демократов, глобалистов. Не Сандерса, да, левого такого, а глобалистов. А от якщо щодо глобалістів, ми бачимо, от якщо от Трамп от прийшов до влади, ми бачили дуже багато заяв. Вивести війська з Афганістану. До сих пір не вивели. Вивести війська з Іраку. Вони теж там нічого не роблять. Не вивели. Вони роблять якісь дії там. Декілька баз звільнили, але все ж таки війська там є. Вивести війська з Сирії теж не вивели. Тобто ми бачимо намагання з точки зору Трампа, чи демократичного, чи республіканського крила, намагання вивести війська з усіляких зон напруження, і в тому числі, я так розумію, з Германії, тому що саме від Трампа такі заяви лунають, що а що тут такого, давайте виведемо війська, якщо вони не хочуть сплачувати за них. Ну, тобто така досить прагматична позиція, тобто без нав'язування зовнішніх інтересів Німеччині та іншим странам, країнам. Не вважаєте ви, що все ж таки зараз йде такий бій у Сполучених Штатах між тими оцими глобалістами, які прагнуть домінувати фактично і контролювати весь світ, і прагматичними настроями, націленими на те, щоб саме в Америці будувати нормальну Україну, а не просто контролювати весь світ, і щоб певна група людей, вона просто отримувала надприбуток та повний контроль у світі? В моем мировосприятии и действительно идет борьба между патриотами, они могут быть националистами, могут быть рационализаторами просто, и представителями доминирующего узкого круга банкиров, которые делают деньги из воздуха, да, и которые контролируют все процессы в этом мире, это глобалисты. Они высосали из Америки все живительные силы. Вот то, что там столько безработных, то, что они не вкладывали деньги в нормальную систему здравоохранения для всех и многое-многое другое, то, что из Америки убежали производства в другие страны, они в этом виноваты. И теперь появляются патриотически настроенные люди среди высшего класса, да, со своими связями в спецслужбах, со своими связями в государственном аппарате, с простыми людьми, которые говорят, нет, хватит этого. Мы не должны быть игрушкой того, что не есть Америкой. То, что есть международным спрутом, они совершенно бессовестные, безответственные, они втянут в любую игру то, что, во что сейчас втягивают Америку в связи с этими протестами, которые во многом тождественны тому, что несколько раз на Украине и в других местах проводили эксперименты. Вот идет какая борьба. Это, да, я бы сценарий, в принципе, это и самый. Я бы назвал это... На Майдане, еще да, понимаете, одно на политтехнологическом уровне. Да, есть специалисты по технологиям, да? А это, в моем восприятии, просто это эсхатологическая борьба. Это то, что можно назвать борьбой не просто добром и злом, между безответственными демоническими силами, которые в своих корыстных интересах действуют, а другие силы, которые патриотичны, которые могут ошибаться, у которых могут быть свои тоже корыстные интересы, но они не такого демонического уровня, те интересы, а просто ошибочные корыстные интересы. И вот я думаю, что все-таки мир неумолимо движется к рационализации и гуманизации. Да? Может быть, будут элементы феодализации и создания отдельных регионов, скорее всего, мало связанных с другими. Может быть, вирус в этом плане поможет, да, условно говоря. Но реально вот тот спрут финансовый, безответственный, античеловечный, да, он не может победить. Он может убить Трампа. Да, они могут на это пойти. Он может сделать ему массу гадостей. Да? Они могут сделать тут массу неприятностей, но все равно их время закончилось. И вот здесь есть возможность для большой пакетной сделки. Да? Когда те, кто в этом мире имеет силу не только с финансовой стороны, а тот, кто отвечает за свои сообщества, за свои страны, сядут и скажут, так, что мы можем сделать с Афганистаном? Просто вывод войск не годится, потому что сразу же найдутся радикалы-талибы, которые пойдут на север. Ну, все так, то да. Окрема тема, я думаю, що так. Дуже, в принципі, важке таке питання. Але і Україна часть цієї пакетної сделки. І ось таке питання до вас. Дуже вже багато жартів в інтернеті є, що, наприклад, що спеціалісти по кольоровим революціям із-за карантину сидять в Сполучених Штатах, і тому, що і от сидять, і вони працюють, і ми бачимо такі протести,
провести фактично під купірку, от як у нас, так і в Сполучених Штатах, і на роялі там грали на піаніно, і пам'ятники валили там конфедератам та іншим. На колені ставили. На колені, так, на кулішки ставили поліцейських, і машини ж все ж таки теж там спалювали. Ну, тобто, я бачу, що тут це дежавю якесь, що в нас, що в них, і в інших країнах теж. Я тільки дивуюсь, де невідомі снайпери, які зроблять певну кількість жертв. Я так розумію, цього ще етапу не було, але я так розумію, що якщо так і піде, то вони і до цього можуть дійти. Ви знаєте, це питання, скоріше, риторичне, тому що я не знаю жодної людини в світі, яка зможе на нього відповісти, тому що цей процес філософської глобалізації заставляє думати кожного з нас, людей, які хочуть бачити цей світ. Не слухати, що нам вдувають, да, вуха, а аналізувати, де ми живемо, куди ми йдемо. І не так давно я почув те, про що задумався, тому що моє покоління ще вчило політекономію, марксизм, ленінізм, багато було дурного і багато часу в медичному інституті ми витрачали на вивчення марксизму, ленінізму, але були і достатньо розумні речі і у класиків марксизму, ленінізму. І коли говорили, чому зник рабство, почався феодалізм і так далі, то перш за все економічна вигода рухала. Рабів було невигідно експлуатувати, тому що багато треба було наглядачів за ними, яких теж треба було годувати. І труд феодальний став більш економічно доцільний, ніж труд раба. Але зараз світ міняється, світ технологій, і кожна людина може стати прозорою. Кожна людина в цифровому світі може бути платником і зобов'язана бути платником податків. І дякуючи цифровим технологіям, значно легше забрати всіх рабство. Я чув таку теорію, і насправді в ній теж є правда. І світ може заходити в новий віток розвитку, новий миропорядок. Це прав сам себе обслуговує. Тому якби і оці системи кредитування, системи цифри, яка зараз заводиться і через вірус-систему, коли ми говоримо, кожен має мати свій імунний паспорт і таке інше. Я не схильний думати реально про чіпізацію з імунним паспортом, але я бачу, як в світі люди з радістю чіпують себе для того, щоб не носити кредитну карточку, але насправді це шлях для того, щоб людина абсолютно була готовою стати саме цим рабом, сучасним рабом. Це все філософські думки, які насправді не так далекі від істини, і ми не знаємо, який буде новий світопорядок, і куди ми йдемо, і до чого ми готові, і як впливають технології на мозок людини, як люди погоджуються приймати участь в кольорових революціях і вірять, що борються за правду, і як ці, я бачив, як біла жінка ставала на коліна перед пасіонарними темношкірими людьми. Це біль. Вона ні в чому не винна. І якщо ми говоримо, світ, в якому ми хочемо жити, це світ закону, коли править закон. Але якщо той поліцейський вбив цього рецидивіста, то він рецидивіст, тому що суд його визнав таким. Якщо цей поліцейський вбив і перевищив свої повноваження, він заслужує, ну... Ну, теж сидіти за ґратами. Сидіти за ґратами, чи навіть бути вбитим, виходячи з того, які закони прийняті в цій країні. Ну, ніяк не ця жінка стояти на колінах перед тими, хто грабує магазини. Правда же? Добре. І для мене тут нема раси. Для мене є люди, які готові порушувати закон. І цей поліцейський порушив закон, познанню чи ні. І тисячі людей порушують закон. Чому ця жінка має стояти перед цими порушниками закону на колінах? Чому ці поліцейські? До чого йде світ, якщо от в нашій країні, да, поліцейські бачили розправу над міліціонерами, над Беркутом. І я впевнений, що сьогодні більше з них не готові виступати проти пасіонарних людей, навіть якщо закон на їх боці 100 разів. Те ж саме буде і в Сполучених Штатах.
І от 30 секунд буквально до кінця ефіру, з вашої точки зору, чи не вважаєте ви, що самі в системі освіти американської закладена така ультраліберальність, яка зараз вкривається на те, що там білі жінки стають на коліна просто ні за що. І чоловіки перед, начебто, що вони в чомусь винні, що там рабство було 300 там, чи 500 років тому. И система образования, конечно, но и сама ситуация, потому что во многих случаях люди теряют человеческое достоинство. Я вспоминаю, как стояли на коленях во Львове беркутовцы, они были испуганы за свои семьи. А тут лижут ботинки, да, представителям другой расы, которая, да, страдала. Но кто их продавал? Продавали свои же черные. Я боюсь, как бы тут не начали бы и антисемитизмом заниматься, анализировать, какой веры были. Дякую. Ну, в принципе, теория зрозуміла, так що дякую вам за те, що все ж таки були сьогодні у нашій програмі. Сьогоднішній випуск вийшов орієнтований на Німеччину, тому що Німеччина, як відомо, найпотужніша країна Євросоюзу та партнер Росії. Один із головних торгових конкурентів США. Для вас в ефірі програми «Хто за нами стежить» на телеканалі КРТ працював ведучий Дмитро Василець. Нашими гостями були Шкарбинець Ігор Дмитрович та Якушик Валентин Михайлович. Дякую і до наступної програми.